Хоче служити окупаційній владі й надалі. Еміралі Аблаєв залишиться муфтієм мусульман окупованого Криму ще на 5 років. За таке рішення одностайно проголосували 308 делегатів так званого Курултаю кримсько-татарського народу. І заодно вирішили націоналізувати всю нерухомість, що до окупації належала Меджлісу. Що для кримських татар означатиме переобрання нового старого муфтія, який ще з 99-го року обіймає цю посаду, розкажуть мої колеги. Вистава року у Сімферопольському драмтеатрі. Масовка 308 так званих делегатів Курултаю. На сцені головний герой – муфтій Еміралі Аблаєв і Сергій Аксьонов в першому ряду. Так минулої суботи обирали муфтія окупованого Криму. У списку лише один кандидат із 20-річним стажем – Еміралі Аблаєв. Вперше його обрали муфтієм в 99-му, а в 2014-му він першим із духовенства підтримав окупацію Криму. Делегати так званого Курултаю продовжують його повноваження ще на 5 років. В той формуле мира, любви друг к другу, понимания и взаимоуважения, которая проповедуется последние 4 года в Крыму, нуждается сегодня весь мир. Свою формулу російської любові муфтій Аблаєв, очевидно, вивів після того, як був закатований Ришат Аметов, зухвало викрадений Ервін Ібрагімов, 32 кримських татар досі за ґратами, сотні дітей залишилися без батьків. За последние 5 лет, вот после возвращения Республики Крым в Российскую Федерацию, вы видите, как много сделано. Зроблено і справді чимало. Чи не в кожній мечеті російські спецслужби прослуховують прихожан, ханський палац знищується, а мусульманські святині безкарно плюндруються. За свої старання в 2015-му Аблаєв отримує із рук Аксьонова медаль. І саме Аксьонов подбав, аби Еміралі Аблаєв лишився муфтієм ще на 5 років. Это очередная та фикция из этой серии. Попытаться теперь назначить представителей из религиозного числа и общин так называемых. И, значит, эти назначенцы должны были и назначили муфтия. Тут не может идти речь о какой-либо выборности и представительстве от имени народа. В Меджлісі підкреслюють, насправді виборів як таких не було, адже альтернативного кандидата на посаду муфтія не було. Ще 2014-го Духовне управління мусульман Криму перестало координувати справи з Меджлісом. А 2016-го переселенці, кримські татари, вже на материковій Україні на з'їзді ухвалили рішення створити Духовне управління мусульман Автономної Республіки Крим на материковій Україні. Муфтієм тоді обрали Айдера Рустемова. Сьогоднішнє перепризначення Абляєва він називає виключно вибором окупантів з Кремля і аж ніяк не голосом кримських татар. На оккупированной территории априори не может быть никаких выборов. Это было очередным назначением на 5 лет того же самого Эмирали Аблаева, коллаборанта, предателя собственного народа. Голова Меджлісу Рефат Чубаров впевнений, окупантам просто зручно мати поряд слухняного муфтія. Це просто, знаєте, таке політичне шоу, це імітація виборів. Еміралі Аблаєв, він на сьогодні задовольнює російських окупантів, і тому саме з цих причин він є тим, якого вони називають муфтієм мусульман Криму. Чергова каденція окупаційного муфтія відзначиться ще й захопленням майна, що належало Меджлісу. На псевдокурултаї колаборанти вирішили націоналізувати те, що і так належить народу Крима. Як ви могли допустить, чтобы Балбек провокационно с подачи главного оккупанта, предателя тоже своего рода Аксьонова, пошли на такую провокацию, приняв решение о национализации имущества фонда «Крым». Фонд «Крым» является общественной организацией. Все имущество является общественной. Духовний лідер мав би бути на боці свого народу, а не потурати злочинцям, які силою захопили Крим і тепер намагаються винищити цілий народ, вважає Рефат Чубаров. Такий муфтій у кримських татар обов'язково буде тоді, коли Крим повернеться додому, в Україну. Тетяна Сулі, Нікіта Проскурін, Заман, АТР.